Дивіться на нашу хмельницьку молодіжку. Ура, тобі і до Сашки йде вже. Хай щастить! Навзаєм! Справжній воїн, справжній лисик, перемежець. Дякую, Петро Олексійович. Дуже вам дякую. Я хочу від нашого дивізіону вам з Мариною Анатоліївною такий на знак подяки, на знак пошани, що ви нам допомагаєте. А це один із найкращих дивізіонів, не тільки в Марпіні, а в Збройних силах. Героям слава! Ох, нічого собі! Дивич! Це подарунок з Новим роком! Дім дуже дякую! Петро Олексійович, дозвольте вас на рахунок цього пам'ятного коня. Був розроблений знову ж мною, і коли ми з вами зустрічалися відповідно на Донецькій області, вручав прапор і відповідно шеврон. Це так само продовження нашої відповідно дивізіонної. Це хмельницька молодіжка на фронті робить, несе гордо прапор нашої політичної команди. Дуже дякую. Саша, нас Хмельницьку вітання. Дуже приємно. Дякую.